Doktor Alena Leszkiewicz z Uniwersytetu Warszawskiego, Muzeum Etnograficzne we Włocławku, jako organizator korowodu grup zapustnych, ochrona niematerialnego dziedzictwa kulturowego albo zwykły, czy zwykły folkloryzm. Zapraszam, proszę startować. Dziękuję. To parę słów powiem o sobie. Pochodzę z Białorusi. Obecnie realizuję projekt naukowy w Instytucie Etnologii i Antropologii Kulturowej Uniwersytetu Warszawskiego. I takież pracowałam kiedyś w Muzeum na Wolnym Powietrzu w Białorusi pod Mińskiem, więc wiemy, że byłych muzealników no, tak się nie zdarza, muzealnik to na zawsze, no, więc jestem bardzo szczęśliwa wśród Państwa występować. No i powiem o swoich badaniach na Kujawach. Najpierw o muzeum we Włocławku. Jest to oddział Muzeum Ziemi Kujawskiej i Dobrzyńskiej. Ну и ма такую, моим зданием, классичную экспозицию этнографичную. Вшрут экспонатов, которые наибарджи выменяю музейники, сон жечбы Матки Боски Скемпски, куфры, скшини куявские, добжинские. Ну и экспозиция о запустах. То единая часть экспозиции, которая нам оповяда о швентах дорочных, і мушу повідати, що музеум від свого отварча в року 1986 бада запусти на Куявах. Громаді огромний по просто архівум за своїх бадань теренових. Кожного року в останній вторик карнавалу екіпа музеальна виїжджа в терен, робить здєнча, нагрива, робить кручутки вивяди і теж часом роздає квісти на ріуше, які потім зостають присилані до музеїв. І то все є з громадзони, архівом є, направда, вспанявий. І я тим щаслива, що трохи ми цей архівом зостали достопнені. Ну, як панство відзо, то сам постачі прибіранців запустних, які, направда, існіли в терені, були закуплені та костюми в року, ну, теж фактично в року повстання музеум. І от того самого року почав музеум проводити такий коровод груп запусних. Це, правда, пошуківав я ще форми. І найперше були то приглянди, такі звикли приглянди фольклористичні в музеум. Потім якісь такі кручутки примарш від музеум до Дому культури. І вже від року 1995, направда, є тут такий коровод, дуже барвний, вулицями міста. Ну, і покажу панству трохи здінь з того короводу. Мушу повідати, що зачина ще то всього тим, що приїжджаємо групи запусне, радше фундуємо цей приїзд владзе місцеве, владзе гмінне. Потім кожна група входить до музею і ще презентує так, ну, кручутко на пару мінут. Потім, власне, цей поход вулицями Воцлавка. Ну і в кінці таке представлення, вже в пункті кінцевому, на плацу. Ну, то місце може ще змінюватися, але однак завжди є якийсь такий пункт збору кінцевого, де групи рівніше ще презентуємо, презентуємо ще публічності. Ну і також в часі тієї презентації відкриваємо різні сценки. І в часі походу входимо в інтеракцію з відзами. Ну, наприклад, смаруємо дівчата таким чимним барвом. Найбарджі є то... Найчастіше є то або кремнівіє, там якось вимішане з садзом, або, направда, паста до бутов часом. Ну і теж робимо здєнці з дітяками і теж побираємо датки. Вінці люди, ну, відомо, що сон то групи запусні, які звикли ходимо у себе в терені і від дому до дому і отримуємо датки, він щось приготовуємо. Ну і практично кожна постать ма то поделку на пінензи. Я попрошу пустити відео номер 1, щоб побачили, як то виглядає трохи так наживо. Ну і попрошу привернути презентацію. Ну, він збадали ми групом бадавчу разом з тою обіцяною пані доктор Катерину Ващинську і з групом студентів, як між собою вончився цей пригляд, власне, запусний.
і то, що діється направду в терені. Ну і то маємо виповідь авторки ідеї кероводу пані Кристини Павловської, яка мовить, що в перші літа організації того кероводу було трудно навіть вияснити групам запуснув, що мусимо йти якомусь певну трасу, що часто чекали одні, що вона їх по цілому Вроцлавку вивіла, щоб привернути на та траси. Ну, моїм зданням є то несамовіте, як таке календування теренове прикладається вже потім на те, що бачимо в часі того кероводу, в часі паради. Ну, і то бачимо здіянче з лят 80-х, як виглядала така група запусна, ну, класична, так би повідати, традиційна. Він бачимо кози, бачимо бочана, бачимо коня, могло бути їх два коні теж в такій групі, бачимо єдного грайка, а не оркестра, як вже зараз виступуємо. І бачимо жида, ну і теж в тій групі була ще жидовка або шорик в тій місцевості він називаний. І часом в ніхтурих всіх куявських виступує теж та недвідь слом'яни. Ну, обіцнюю ж тільки в Шамбожі, то в куявах, на куявах заходніх, а в позаставих групах то ж та недвідь... Ай-ай. Przepraszam. Ну, то ж ти нєдвіч так виглянде, як такий плюшик, попросту, ж нема тієї сломи. Прискакує, так, пробує. Ну, і, власне, в року 2002 то виглядали наше бадання так, що їздили ми попросту самоходом по куявським терені, пробували ми звапати групи, які ходзом, ну, попросту спонтанічно собі ходзом, не чекуємо, не очікуємо ніяких відзов, ходзом або від дому до дому, або ще часом оповідаємо, що сам таком козом на телефон, коза то... Постать, якби постать прибиранця коза, або коза, то група ціла, та є група запусна, теж називана козом. Ну і жартуємо так, що істечмо козом на телефон, вже знайомі дзвонюємо, запрошаємо, ну і він з'їжджуємо від адреси до адреси часом. Але сон групи теж, які ходзом тільки в власній місцевості, і від дому до дому, то до кожного, там ж пущуємо їх, або не пущуємо. То така справа. А в року 2003 то ж мали ми шестеро студентів, були ми вдвох, я ще з паню доктор, ну і він поділилися ми, і чотири групи запусно збадали ми так щогульні, він спенділися ми з ними, ну, від 2 до 9 годин в терені, пробуємо спрослідити, як то ще ходить від початку до кінця. Ну, ну, то так ніхтори здіянче покаже, він стоїть одна з найлічніших груп, лічі около 30 особ. Ну, і ж віджимо то вже, ніхтори постачі ще мультиплікуємо, вже доходить до нової постачі, єднак зустаємо те класичне бочане коза з такими ж трохи, ну, цікаво зробленими моїм зданням ужинцинями до дотримання тієї форми. Ну, а так, бачимо теж жидовки, хоча ж, ну, в якій є, теж трудно може розпознати жидовки, направду, ні. І мушу повідати, що та група, яку бадала, яку я бадала, та група з Панєва, то вона теж мав своєм календуванню від дому до дому, так і відчинок траси, куди йде попросту короводом вулицями Топульки. Ну, і найперше було запрошено пооглядати те чи те частину короводову. Він смислили, що, напевно, мені мене інтересувала радше така частина більш репрезентативна, так? І трохи трудно було їх намовити, щоб ми взяли попросту, ну, за собою поїздити, походити, порозмовити, поробити здіянча, ну і трохи не розуміли, по що то їсть треба. А і так теж мушу повідати, що ходзення з козом на куявах в 20-му року застало вписане на краєвому лісті нематеріального дідіцтва культурового. Ну, а і музеєм в Вроцлавку координував цей впіс і працював щогульні з ніхтурими групами запустовими, однак їх є аж тиля там на куявах, вже навіть не кожна група слушала, там вже є такий впіс, наприклад. Ну, і... Ну, і хочу вам показати такі різні пінкні поїзди, якими групи переміщаються в терені. Можу теж так виглядати. І хочу вам повідати, що є то календування або від дому до дому, теж в дрозі, якщо сон склепи, то зайжу, якщо сон якісь
то урзędnicze państwowe miejsca to też zajrzą, albo tam do Centrum Dziedzictwa na przykład zajrzą, do kulturalnych placówek też, do Wojta też, albo do domu, do Sołtysa, albo do domu, albo do gabinetu. Tak. Ну и, więc, пробуем выйти альбо всюду, ну, альбо под адрес, где их запрошено. Ну и могут то быть визиты такие очень крутые, что приходим, играем один альбо там или еще творов, побираем датки и идем далее, альбо едем далее, альбо могут быть то такие пункты długie, że grupa przyjeżdża, prezentuje się bardzo takim rozległym programem, tam liczyłam chyba ну, до 8 творов может забрзметь в часе такого одного календования в одном доме, и тогда их гощем, чинствуем, поем, и то выглядит так, как просто такое ходзение от одного господаря до другого господаря, который, ну, направда, гостя. И попросила бы о показании другого видео, там увидим такие крутые календования. Зе все крушен с року 2022. Можно перевернуть презентацию. Можу сказать, как ты обсервуешь от зевнуч, ну то может то ружнее еще подобать, бо ну костюмы współczesne, граем, что-то там граем дискополо, только хиба одна группа виконує ще традиционного козака. Но однако, как ты обсервуешь от вевнуч, то можу сказать, что так, ну, досвячувам такого правдивого карнавала в таком сенсе бахчиновским, тих правдивых комунитас в сенсе таким турнировским. Ну и, ну, прожитие такое, ну, для меня это было такое несамовитое. Ну и теперь мовим о том, как то календование в терене маще до коровода в Вроцлавку. Ага, ну и до наступного слайда попрошу. Ну, мушу сказать, что, ну, те остатки, начинаем еще тлустого четверга еще иным приглядом локальным, и уже начинаем ходить некоторые группы запустные. Потом еще есть один пригляд локальный во вторник, перед Środom Popielcową. Ну и главное, что в неделю есть коровод в Вроцлавку, и в том самом часе дуже групп запустных ходит у себя в терене. И есть то для них, ну, дуже проблем там еще достать. И пытала, что правда, не имела оказии сбадать, для чего группы приезжают на коровод, бо бы вам заянто робением здесь. А однак с публикацией музеальников из их выповеди разумеем, что сон две главные мотивации – показать еще и побавить еще. Ну и так же подала такая отповедь, что показать детям властным, ну, чтобы их захенчить до ходзения в козе. А уж о том, главное, разговаривала с группами, которые не ездят на коровод в Вроцлавку, и, ну, подали такие ответы, что, например, то, если бы этот коровод где-то принесли бы, то мы поехали бы. Поехали бы, а так, то нам, ну, перешкодзе невиробимые свои цели запланированные трассы в терене. Ну, это такой был найчастіший вонтик. Ой, так. Ну, не чаще то падало, и
Також другий був вонтик о тим, що певні не бенду могли там вистачанцю добре ще запрезентувати, він треба ушить нове строє для того короводу, а ми тут, ну, істечмо та це в блоче. Ну, і теж то розумію, теж то розумію організатори, бо теж одніх тен вонтик падав, вже, ну, часами відмовляємо групи уджаву, мовимо, що в тим року не можемо або забрати капели вистачанцю добре, ну, попросту не можемо добре випасти. Ну, і, боже, припрошую. Ну, і відповідаємося на питання, поставлене в назві моєї презентації, власне, чи є фольклоризмом так і коровут. Ну, і так, направда, є, бо контекст є змінений. Вже та групи не презентуємося вже в терені, але в тим самим часі мені ще видає, що, ну, так, імпрези фольклористичні, однак, сприяють охороні дідіцтва нематеріального, сприяють їх популяризації, тако, ну, треба розуміти, що то є популяризація на зевнунш, а така праця популяризації тих елементів вевнунш, спільноти, мусить бути проведена в якийсь інший спосіб, ну, і головне, щоб імпрези попросту не перешкоджали існенню елементів живої традиції. Ну, i dziękuję Państwu za uwagę. Dziękujemy pięknie.